Перше, взагалі, має бути інформація на окупованій території. І перше, вона має бути будь-яка. Тому що для нас важливо що? Джерело, канал інформації. І заради цього може бути інформація абсолютно різна. Ту, яку готові чути, умовно кажучи. Ну, зрозуміло, що вона не має бути деструктивна для нас, але вона може бути навіть нейтральна. Умовно кажучи, прогноз погоди, інформування про події, якесь абсолютно в нейтральній манері, мультики, що завгодно українською мовою, просто мультфільми. Будь-який канал інформації, який в нас туди буде, це чудово. Він нам знадобиться в певний момент. Друге, там, де ми можемо не в мінус до існування каналу інформації, де ми можемо використовувати ці канали для задачі наративів, ми маємо це робити. Десь на 1%, десь на 0,5%, десь на 100%. Різні канали дозволяють різний ступінь, скажімо, їх наративізації. Зрозуміло, що перша історія – це Крим – невід'ємна частина України. Якщо ми говоримо про Крим. Україна повернеться в Крим, як це відбувалося і раніше. Тобто, перше – це про нерозривність. І цей наратив не в плані того, що Крим є Україна. Ні. Це означає, що вся інформація про Україну з включенням Криму. Наприклад, прогноз погоди, який в Україні показується, він показується і відносно погоди в Донецьку, і відносно погоди в Симферополі, умовно, або в Ялті. Ми весь час тримаємо рамку того, що ці території залишаються українськими. Не тому, що ми на цьому акцентуємо увагу, а тому, що вони по замовченню. В усьому, що стосується України, у України всі території однакові і однаково важливі. Друге, це те, що я сказав, що Україна повернеться, і тут вже специфічна історія. По-третє, це інформація про сам Крим. Ми маємо акцентувати увагу на тому, що є самобутнім, що, власне, Крим робить самим Кримом. Це і про корінні народи, це про історію Криму, це про національні спільноти Криму, тому що треба пам'ятати, що Крим – це і про українців, це Крим і про кримських татар, це і про греків, і про вірмен, і про грузин, і про азербайджанців, турків, і купу всіх, доходячи до того, що така велика увага, наприклад, і підтримка Україною з боку Британії, також, я думаю, на якусь толіку, але не могла би бути можлива без того, що Крим вписаний в національні міфи самої Британії. Кримські війни, розтягнутися тонкою червоною лінією про Балаклавську битву. Це те, про що знає вся еліта Британії, а подекуди і не тільки еліта. Це в літературі прописано, в картинах про Байрона, його описи Криму ним, і про багато чого іншого. В Британії, наприклад, Крим на мапах є. Вони розуміють, де це, що це, і вони собі уявляють приблизно, який там ландшафт, тому що вони в галереях ці картини бачили про Кримські війни. І ми маємо все це включати і розуміти те, що у нас має бути розуміння Криму. А ми маємо, тому що, якщо ми говоримо про інформацію про сам Крим, не тільки про поточку, це четверта історія, це не стільки про наратив. Це якраз через цю призму ми маємо інформувати про події. Але щоб дати цей наратив, ми маємо дійсно усвідомлювати, що таке Крим. Ми ж, як Україна, дуже часто і густо, впродовж багатьох років незалежності, ми не мали, де до сих пір, давайте чесно, ми не маємо до кінця сформованого власного образу Криму. Що це таке Крим? Умовно кажучи, яке таке середнє уявлення про Крим? Тобто українці, будучи довго час під російським колпаком, сприймають його ж теж як російську рив'єру. Зараз, мені здається, теж сприймається якось з такою трохи шароварщиною. Пахлава, море, чебуреки. Літня дача. Літня дача, так. Крим як дача. Ні, це чудово. Крим має залишатися рекреаційною зоною, в тому числі, і зрозуміло, що один з елементів про Крим – це як місце відпочинку. Але це не обмежується. А друге, ми ж не підіймаємо пласти того, а яке місце Криму взагалі в становленні України було.